Ось ця невеличка кімната – майбутня спальня для чотирьох дівчаток з багатодітної родини переселенців. Сьогодні тут працюють восьмеро волонтерів. Один з них – 20-річний Володимир Попович. Хлопець приїхав зі Львівщини. Волонтерити почав 6 років тому. Каже, це щось більше, ніж просто допомагати людям. У мене є бажання поширювати ідею волонтерства, поширювати ідею добросусідства серед цих українців і збільшити це коло цих людей, які долучаються до цього. Такі проєкти надихають та допомагають зберігати віру в людей, каже власниця будинку, багатодітна мати Яна Драгун. Большое им спасибо, потому что пятеро детей, не всегда есть возможность что-то сделать. Тут и весело, они спевают, тут вони дружні, устраивають і вечір, і фільми смотрять. Ну ні, молодці. Понад 40 волонтерів всеукраїнської програми «Будуємо Україну разом» приїхали до Добропілля. Впродовж 2 тижнів молоді люди допомагають з ремонтом дитячих кімнат у 3 добропільських родинах та займаються будівництвом дитячої зони у молодіжному просторі «Непустир». Як основний такий найбільший об'єкт, де ми робимо такий дитячий непустир, таку мотузкову полосу перешкод, можна сказати, щоб дітям було де бігати, грати, альтанку, щоб можна було посидіти теж і в тіньочку, коли спека або коли піде дощ, щоб батьки з дітьми могли приходити там наглядати за ними. Проєкт «Будуємо Україну разом» зародився у 2014-му, після початку бойових дій на Донбасі. Молоді люди гуртували, щоб відновлювати оселі, зруйновані снарядами. Зараз волонтерський рух «БУР» об'єднує понад 4 тисячі людей з різних куточків України. Працюють волонтери безкоштовно. Фінансову ж допомогу на будматеріали та інші витрати надають інвестори. Це волонтерська програма, яка має на меті через спільну діяльність, через спільні подорожі об'єднувати активну молодь по локальних містах в Україні, в таку потужну громаду, можливо, потенційних навіть змінотворців. Молодь працюватиме на об'єктах до 4 липня. Наразі у Добропіллі вже створили свій осередок «БУР» – локальну команду, доєднатись до якої можуть всі бажаючі. Адже у таких справах ніколи не завадить допомога.